серце і його душа були скупа в роки всі лихоліття. Найгероїчніша і найнародніша, найкраща армія ХХ століття. В УПА не плекали думок про медалі, плекали на подвиг готовність. В УПА були хлопці з особливої сталі, ця сталь називалась жертовність. Був ворог сильнішим в десятеро, в соте, йшов як загарбник, громила, та духа незламного горді висоти вона легендарна скорила. Був ворог підступним у тому змаганні, боролась УПА, не здавалась, не тільки Європа була в здивуванні, планета уся дивувалась. Ми народ, що вийшов із неволі, клянемось благословенну мить, всі свої тисячолітні болі в славу України перелить. Клянемось княжими гробами, золотою шаблею Дніпра, краще смерть, ніж бути знов рабами. Хай гряде відродження пора. Клянемось кобзарем Тараса, геніями Лесі і Франка, що не зродився пахол півраса з крові Гонти і Залізняка. Клянемось небом України, що не підемо більш в ярмо. Дух воскреслих з темної руїни на наругу в рабство не дамо. Ми народ, що вийшов із неволі, клянемось благословенну мить стати рівними в народів вільних колі, на свободі для свободи жити.